Привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо тему технічного детелінгу, підготовку автомобіля до літнього періоду. Минулого відео я розповідав, як правильно очистити шини автомобіля і передати їх потім на сезонне зберігання. Там я розповідав, як їх правильно очистити, які для цього консерванти застосовуються. Ось це відео ось тут, можете перейти переглянути. Сьогодні ми поговоримо з вами про правильність виконання детелінгу дисків автомобіля. Не перемикайте. Що нам знадобиться із хімічних продуктів для очистки дисків? В першу чергу нам треба буде позбутись основних забруднень, а потім статичних забруднень. Це забруднення, які накопичуються на дисках автомобіля в період експлуатації, тобто це звичайна багнюка. Для цього ми можемо застосувати або мультистар, він же Foreigner B, як продукт у пропорції 1 до 15 через емульсію, тобто його застосувати як нульову фазу по дисках автомобіля. Або ж таки нанести його у вигляді піни в пропорції 1 до 10. Якщо ви такий же автолюбитель і робите все точно так же, як і я у домашніх умовах, ви можете застосувати Green Star в такій же пропорції, як і Multistar. У емульсії 1 до 15 через пінокомплект 1 до 10. Таким чином обов'язково розбавляйте дані продукти із теплою водою. Чим тепліша вода, тим краще вона буде працювати. В плані хімія буде краще працювати. З основними забрудненнями зрозуміло, статичними також. З приводу аксесуарів, які потрібні будуть для очистки цього всього, тобто для очистки дисків, є відео ось тут, аксесуари для детелінгу. Потім, окрім того, щоб застосовувати продукти для першої фази, аксесуари, ми можемо застосувати ще продукти на безкислотній основі, тобто на основі реакції. Це Magical Cleaner, як засіб, який має нейтральний pH, який чудово працює по всіх типах дисків, алюмінієві, стальні, ковані, зборні та інші. Він підходить абсолютно до всіх дисків, навіть для тих, в яких є полірований алюміній. Також можна застосувати, окрім Magical Wheel Cleaner, ми можемо застосувати Reactive Rust Remover. В чому плюс даного продукту? Він працює не тільки як безкислотний pH нейтральний очисник від металевих краплень, він також може прибрати ще і ржу на поверхні дисків автомобіля. Також я його активно застосовую в детелінгу, технічному детелінгу для, наприклад, очистки колісних арок, для очистки важелів. Один із найкращих продуктів, які мені дійсно допомагають в цьому всьому. Пізніше я вам про це також розкажу і покажу. Я буду зараз застосовувати Multistar або Green Star в пропорції 1 до 15. В даному випадку я застосовую Green Star в пропорції 1 до 15, розбавлений з теплою водою. Я зараз оброблю повністю все колесо, як і шина, так і диск, зсередини та ззовні, щоб їх очистити від основного забруднення. Видно, як автомобільний диск разом із шиною позбувається основних забруднень. Тож Multistar він спрацьовує одразу чітко і чудово і гарно. Тож, даємо йому попрацювати буквально хвилинку-півтори, після цього змиваємо апаратом високого тиску, після цього поновлюємо продукцію. Навіщо я це розповідаю? Дивіться далі. Тепер переходимо до ретельної очистки, як і шини, так і диски ззовні та зсередини. Поновлюємо мультистар на поверхню, також і на шину, і на зовнішню частину дисків. В принципі, мультистар як нульова фаза відмінно справилась із забрудненням типу як залишки гальмівного пилу на диску автомобіля. Чудово справився, але знову ж таки є забруднення, які не відмиваються нульовою і першою фазою, і навіть ручним методом також. Тож зараз ми відмиваємо статичні забруднення, які глибоко в'їлись, потім після цього застосуємо спеціальний продукт, який зараз покажу. Ми бачимо на диску наступні забруднення після очистки від статичних забруднень. Я бачу бітум, я бачу залишки клею. Відповідно, ми зараз ще застосуємо додатково продукти, такі як Orange Power та Tervash A. Це засоби, які чудово допомагають з видаленням таких забруднень. Після того, як ми нанесли антибітум, тобто Tervash A на диск автомобіля, ви можете спостерігати, як сильно інтенсивно спрацював даний продукт по очистці бітуму з поверхні. Відповідно,
Є тут дуже великі частини бітуму, які, можливо, від апарату високого тиску можуть не змитись. Для цього я застосовую фібру і фіброю дотираю залишки бітуму. Ви знаєте, від фібри чудово все одразу відмилось. Щоб найкраще змити ось ці залишки клею, ви можете застосувати Orange Power, точно так же, як і я в даному випадку, щоб Orange Power розчинив залишки клею. Таким чином у вас буде найлегший спосіб очистки дисків від такого забруднення. Коли ви очищуєте, застосовуючи Orange Power, обов'язково після того, як ви змочили фібру, намочіть сам клей, дайте йому розкиснути і після цього вже примусово його видаляйте. Таким чином він найкраще буде зніматись і найлегше. В ході роботи з диском автомобіля я побачив ще одну неприємність. Це нові грузики для балансування були наклеєні поверх старого клею. Тож, моя рекомендація, любі автовласники, любі автолюбителі, будь ласка, контролюйте процес, коли вам шиномонтажники балансують колеса, тому що через це вам прийдеться потім знову переплачувати. Після очистки абсолютно всіх грузиків з диску я відвіз колесо на шиномонтаж, заново перебалансували колесо і тепер я повністю впевнений, що не буде ніякого негативного биття взагалі по колесу, все буде справно та чудно. Мабуть, це перше відео, в якому я сказав, що процес нелегкий, він делікатний, тож тут треба підходити правильно, підбираючи правильні продукти. Мультистар в вигляді емульсії в пропорції 1 до 15 для видалення основних та статичних забруднень. Тервош А для зняття бітумних плям на диску автомобіля. Реакційний продукт, наприклад, Ferguson Blitz Magic Wheel Cleaner, Reactive Rust Remover, Reactive Wheel Cleaner для видалення металевих краплень та надлишку гальмівної пилявої, яка в'їлась в диск. Потім Orange Power для видалення клейковитих забруднень на поверхні диску також. Для консервації шин я застосував пластар Silicone Fry, тому що даний розчинник він не містить в своєму складі силіконів, зараз уже літо, і відповідно накопичення пиляви мене не сильно буде радувати. Через це саме я і застосував пластар Silicone Fry, тому що він найкращий в своїй роботі. Дякую вам за перегляд даного відео, сподіваюся, у вас точно так же буде все делікатно проходити, і ви абсолютно ідеально вимиєте диск від всіх забруднень. З вами була компанія Екохемі, я її головний технолог Платон. До наступних зустрічей. Слава Україні!